показати для людей і зробити для нас приємно. Головна мета цього заходу – пробудити відчуття толерантності до інших країн, наблизити українську культуру із зарубіжною. Ми на цьому фестивалі є вперше і дуже раді, що ми змогли брати участь на такому концерті, тому що йде обмін між людьми, обмін культурами і можемо показати те, що ми вміємо, знаємо, і те, що люди вміють, знають. І тут же виходить, що і дружба, виходить, між народами, між людьми, це дуже приємно мати друзів десь далі, більший обсяг свого спілкування розширювати. Ну, і звичайно, хочеться, щоб просто люди за кордоном також здивували, що Китай був присутній, учасниця. Хочеться, щоб вони просто знали про нашу культуру і так ближче знайомилися з нашим фольклором. Аварії на дорогах області почастішали через спеку, кажуть лікарі. Сонливість і швидка втома – перші ознаки теплового удару. Тому під час тривалої мандрівки у ці дні лікарі рекомендують користуватися кондиціонером. Спека небезпечна для людей похилого віку і дітей, людей з серцево-судинними захворюваннями, хворобами шлунково-кишкового тракту, психічними вадами. Лікарі закликають менше часу проводити на вулиці, особливо в час 12 до 16 години, слідкувати за своїм самопочуттям. В таку спеку, як правило, людина стає не дуже уважна, як правило, може не так швидко реагувати на маневреність. І тому рекомендовано, коли люди пересуваються в таку спеку, з невисокими швидкостями їхати, час від часу зупинятися біля лісосмуг, відпочивати, багато пити. І таким чином можна вберегтися від різноманітних небезпек. Звичайно, добре, коли є кондиціонер. Але знову ж кондиціонер дуже добре, це коли є дальня дорога, включили собі кондиціонер і поїхали. Але якщо в режимі міста, то не рекомендовано включати кондиціонер, тому що дуже велика тоді небезпека захворіти якимись простудними захворюваннями. Якщо людина вже відчуває, що вона втомилася, себе якось недобре почуває, то бачить, що вона з'їхати на узбіччя. Дуже добре, коли це є посадочка, коли є місце відпочинку, окультурнене, з домиками. От тоді там, звичайно, бажано зупинитися і відпочити, і тоді продовжувати свій рух далі. Купальний сезон триває. Вода у спеку – справжня насолода, але водночас й не менша небезпека. Вода не прощає недбалого ставлення до себе. У 2012 році через порушення і нехтування правилами поводження на воді в області загинуло 42 особи, з них 5 дітей. З початку цього року працівники рятувально-водолазної служби у області врятували 20 людей. Нині рятувально-водолазна служба області у критичному стані. Через заборгованість заробітної плати, брак пального та застаріле обладнання рятувати людей на воді стає все важче. Служба в критичному стані, абсолютно критично, тому що людей немає. Вимушені були, сесії немає, не затвердили бюджету, дають 1/12. Людей перевели на 0,75, на 0,50, на 0,25%. Можете собі уявити, як. А людина має бути, хто працює на рятувальні, придатний для служби військово-морському флоту. Це здорові, абсолютно здорові люди і молоді. Єдиним паспортизованим місцем відпочинку у Тернополі є дальній пляж. Хоча більшість жителів міста віддають перевагу так званій циганці. У нас один, всього-навсього, один єдиний паспортизований пляж – це тут у нас в Тернополі. Я завжди, скільки разів я вже тут був, я тут обходив цілий ставник, майже кожну глибинку знаю, кожну зацілюю. І попередити тернополян і гостей Тернополя. Оцей східний берег наш – це така ловушка, що ці обриви починаються зразу, від 4 і далі. Отут Сидоренко, ще отак, це от, острів кохання, а от на циганці там двійний каскад. По пояс іде 4, потім плато таке йде десь 10 метрів і 8 далі. Рятувальники закликають батьків не залишати дітей без нагляду. Просять виховувати культуру безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з водою. Відпочивати тільки в відведених місцях. Тільки в відведених місцях, там є рятувальники, вони нададуть кваліфіковану допомогу. Ну, але ж
ще одне. У нас завжди люди ходять де ближче до води, але бути обережним, не заходити в воду зразу, не стрибати, тому що у воді є каміння, є кілки, можуть там воно таке стукнути головою, і все. Свій час на цьому от, на поплавку, а там, бачите, є стіна така. І от на очах у своєї родини хлопчина 14 років загинув. Цей сюжет завершує наш випуск. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.